дискусію щодо кількості госпітальних округів на Чернігівщині, яка жваво тривала останні півроку, здається, завершено. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Петро Гармаш під час зустрічі з журналістами заявив, округів буде 4 – Чернігівський, Корюківський, Ніжинський і Прилуцький. Так, планували спочатку 5, потім йшлося про 7-8. Рахували по методиках Кабміну. Чернігівщина надала свої розрахунки, МОЗ їх відкоректувало, вийшло 4. Попри заяви і бажання ледь не більшості районів області стати центром медичного округу. Основне завдання – це лікарня або лікувальний заклад, в якому надається цілодобова невідкладна медична допомога 7 днів на тиждень, 24 години в день. І наявний ресурс кадровий, і наявний ресурс матеріальний. Головна аксіома розрахунків – від пацієнта до лікарні 60 кілометрів або 60 хвилин їзди. Не до центральної окружної лікарні, а до лікарні, де людині нададуть невідкладну допомогу, коли на рахунку кожна хвилина, наприклад, при пологах, при необхідності хірургічної допомоги, при проблемах серцем, а далі, за необхідності, туди, де нададуть більш фахову допомогу. При цьому, обіцяють медчиновники, жодна райлікарня не закриється. Жодна лікарня районна, вона ж не закривається. Буде визначатися рівень надання медичної допомоги в тому чи іншому закладі. Система госпітальних округів на Чернігівщині має запрацювати з 1 січня 2018 року. Де-факто створюється нова система медичної допомоги, тісно пов'язана з адміністративною реформою, створенням об'єднаних тергромад. І керувати округами будуть госпітальні ради. По якому принципу вона буде створена? Вона пропорційно чисельності населення тих суб'єктів господарювання адміністративних одиниць, які входять до території округу. Тобто представництво з об'єднаної територіальної громади від району, від міста, пропорційно чисельності населення. Госпітальна рада регулюватиме фінансування медицини в окрузі. За задумом, це має довести, з врахуванням всіх регіональних особливостей, те, що гроші мають йти не на ліжко місця, а на конкретні лікарські послуги. Європа не може собі дозволити утримувати 88 ліжок, як в Україні сьогодні, на 10 тисяч населення. У Європі 53 ліжка на 10 тисяч. Тобто у нас на 66% більше ліжок, ніж в Європі. Але якість того ліжка, наше, ніяке порівняння не йде з європейським. Реформа передбачає вже відхід від кількості ліжок, а саме утримання вже виходить на другий план. І в минулому році також був відмінений 33-й наказ, який регламентує там створення певних відділень. Там раніше була прив'язка, що відділення може існувати, якщо воно буде нараховувати 60 ліжок. Ну, як вони працюють, ці ліжка, це велике-велике було питання. Але такі регламентуючі документи у нас були. Тобто зараз уходиться від поняття фінансування ліжка, а йде саме фінансування послуги. Нинішній варіант з госпітальними округами на Чернігівщині ще не затверджений Кабміном, але, скоріш за все, остаточний.